привіт, дорогі друзі! Сьогодні в відео ми анонсуємо 8-й тур чемпіонату України, який відбудеться вже зовсім скоро. По кожному матчу зроблю свій прогноз. Ну і також останні цікаві новини ми розглянемо, які стосуються нашого чемпіонату. Тому, друзі, обов'язково свої прогнози залишайте зараз в коментарях. І найкращі ваші прогнози потраплять, звісно, в наш огляд на 8-й тур, який вже буде десь в неділю чи то в понеділок. Для того, щоб не пропускати весь контент на каналі, підпишіться на Телеграм. І також перед початком не забудьте поставити лайк, це важливо для розвитку цього відео. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропускати слідуючі прямі трансляції і вихід нових відео на каналі. І починаємо з матчів УПЛ. Друзі, матч Оболонь-Верес. Два матчі пройдуть в п'ятницю, і першим буде саме о 17:00 Оболонь-Верес. Боротьба за низ турнірної таблиці. Команди зараз знаходяться зовсім поряд. В Оболоні 5 очків, в Вереса 4. Останнє місце зараз Минає, в якого 3 очки. У Вереса зіграно всього-навсього 6 турів, в Оболоні всі 7. І, в принципі, результати зараз так собі, що в тих, що в інших, але якщо говорити про очні протистояння цих команд, вони востаннє грали між собою в Кубку України. Це було 21-го року, якраз, ну, фактично, от річниця скоро буде, подвійна річниця, 22 вересня це було. Болонь тоді програв з рахунком 0-1. Якщо говорити вже про цей чемпіонат, що очікувати, друзі, ну, по грі, якщо ми беремо останні матчі, Кривбасу Верес програв з рахунком 2-1, Оболонь програли Шахтарю. І зараз і тій команді треба перемога, і Оболонь, і Верес доволі непогано себе зарекомендували проти лідерів чемпіонату. І, в принципі, ну, скажімо так, вони не виглядають як командами, яких точно можна там розгромити чи легко обіграти. Звісно, це дві бійцівські команди, які сходяться між собою. І хто переможе, тут, чесно, дуже складно вгадати, тому що дуже рівні команди. От, чесно, у нас дуже багато таких команд в УПЛ, і Оболонь Верес є саме такими двома командами, яких важко між собою так спрогнозувати. Але все-таки більше схиляюся тут до команди Оболонь. Мені подобається, як команда захищається доволі організовано, ну і плюс їхні виходи в контратаки теж доволі цікаво виглядають, тому я схиляюся до мінімальної перемоги Оболоні саме в цьому матчі. Слідуче протистояння не менш цікаве, це Олександрія Чорноморець. Тут уже у нас фактично верх турнірної таблиці, хоча й в Олександрії зараз 8 очок, у Чорноморця 12, Чорноморець зараз в топ-3 знаходиться разом з Поліссям. І, звісно, цей матч буде дуже важливим для ротання, тому що його команда не може виграти вже дуже і дуже давно. Вони мало забивають, в них всього-навсього в цьому чемпіонаті 4 забитих м'ячі. Це при тому, що Чорноморець вже забив 10. І Чорноморець – це команда, яка не найбільше в УПЛ забиває, але тим не менш 10 м'ячів у команди. Тобто ротання зараз є певна криза результативна, хоча команда старається володіти ініціативою, старається показувати проактивний футбол, але, ну, на результаті це ніяк не відображається. Останнє протистояння між ними було в квітні 23-го року, тоді з рахунком 1-1 команди розійшлися, зіграли між собою в нічию. І в цьому матчі я приблизно також очікую фаворитом. Тут невеличким виглядає все одно Олександрія по коефіцієнтах, але, чесно кажучи, по грі, якщо подивитися на те, як команди в останніх матчах грають, Чорноморець більше подобається. В Чорноморця, в Олександрії теж поставлена гра, як і в Чорноморця, але в Чорноморця є результати, є забиті м'ячі, в Олександрії всього цього немає. Там багато новачків прийшло, і їм ще треба зігратися. Можливо, в цьому матчі якось прорве команду Руслана Ротаня, але, скоріш за все, Чорноморець буде грати на контратаках, і якщо в них вдасться забити першими, то Олександрії буде дуже складно відігратися. В них і так проблеми з забитими м'ячами, а тут ще й доволі якісний Чорноморець. Хоча я тут прогнозую приблизно таку саму ж нічию, яка була в них в останньому матчі 1-1. Думаю, що ніхто не зможе тут перемогти, і буде результативна нічия в даному протистоянні. Коли Олександрія вже почне давати результат, коли Олександрії почне, бодай, щось працювати в атаці, ну, це тільки час покаже. Слідуючий матч, по якому постараюсь зробити пряму трансляцію, 23 вересня о 13:00. ЛНЗ Черкаси, Динамо Київ. Київське Динамо, яке нарешті повернулося в УПЛ після єврокубкових баталій проти Бешикташа, проти Аріса. Вони зіграли свій перший матч проти Ворскли, обіграли впевнено 2-0, до речі, хороша перемога над сильним суперником в УПЛ. В ЛНЗ теж зараз пішли більш-менш хороші результати, нічия з Дніпром 1, перемога над Рухом. Тобто вони зараз дають результат за рахунок того, що прийшов новий тренер Олег Дулуп, який
старається зараз налаштувати команду на хорошу гру в захисті і на більш-менш якісну реалізацію. Ну, тут у них, їм зараз потрапляє київське Динамо, в них, до речі, жодної очної зустрічі. Це перший матч між ними, цікаво, в історії. І фаворитом, звісно, є київське Динамо. І тут я не очікую іншого результату, окрім перемоги Динамо, тому що Динамо тільки 4 тури зіграно. Вони зараз знаходяться в середині турнірної таблиці, трішки вище, в них 9 очок після 4 зіграних турів. В ЛНЗ 7 очок після 7. Тому я очікую, що Динамо буде фактично в кожному турі зараз брати 3 очки. Вони максимально свіжі зараз виглядають. Динамо, Київ максимально вже підготовлені до цього сезону. В них немає Єврокубків і з такими командами, як ЛНЗ, треба брати тільки 3 очки. Тому я очікую від Динамо, ну, дійсно, перемоги, впевненої перемоги з рахунком 3-1. Прогнозую перемогу киян. Все-таки, думаю, вони пропустять, але виграють в 2 м'ячі. Не зважаючи на те, що ЛНЗ зараз давали непогані результати, але київське Динамо – це далеко не Дніпро-1 зараз, в якого повний бардак, і не Рух, який уже починають читати їхні всі задумки на початку сезону. І, в принципі, десь фізично всі команди вже готові, так як був готовий Рух в перших турах. Тому і ЛНЗ давали хороші результати. Зараз, я думаю, на цьому все і закінчиться. Слідуючий матч суботи, Полісся, Минай, о 15:00 матч пройде. І тут зустрічаються команди, які в різних ролях знаходяться паралельно. Тому що Полісся зараз в верхній турнірній таблиці, Минай – це взагалі команда єдина, яка ще не знає перемог в чемпіонаті України. І це після 7 вже зіграних турів, так само, як і в Полісся, 7 зіграних. Але от результати зараз і в Полісся поганий був проти Чорноморця. Вони програли після 4 перемог там поспіль. Хороші результати були в Полісся. І от прервалася серія в матчі проти команди Григорчука. І тут команда Шарана, яка теж вміє грати проти таких атакувальних команд, як Полісся. Ну, скажімо так, з здібними футболістами в атаці Минай вміє грати. Тобто це команда, яка дуже добре нав'язує боротьбу. Вони це демонстрували в тому ж матчі проти Олександрії, в матчі проти Зорі, де вони в нічию грали, проти Дніпра один. І зараз Полісся, подивимося, що в них вийде. Тільки Шахтар зміг все-таки Минай розгромити. До речі, і ЛНЗ, і громив, і Динамо громили. Але в останньому матчі Минай продемонстрували хорошу гру проти Олександрії, зігравши в нічию, де могли навіть і виграти. В цьому протистоянні, звісно, очікую, що Полісся буде давити весь матч, Минай буде грати на контратаках при стандартах. І очікую мінімальної перемоги Полісся. Я думаю, що в Минай криза й далі продовжиться. Чесно, не бачу поки що перспектив, хоча команда хорошу гру демонструє, дійсно. Але, ну, Полісся, я думаю, буде максимально налаштована на перемогу. І з рахунком 2-1 прогнозую, що Полісся в цьому матчі переможе. Думаю, що Макуана вже з основи буде виходити. І, бо в минулому матчі він із-за того, що в збірну поїхав, вийшов тільки з лавки запасних. Тому думаю, що в цьому матчі Полісся зможе перемогти свого суперника, переламати свого суперника, якщо так можна виразити. Слідуючий матч теж суботи, який відбудеться о 17:00. Ворскла Кривбас, друзі. Оце рівне протистояння, дуже схоже на матч Олександрія Чорноморець, так само і тут. Ворскла Кривбас. Дві команди, які зараз стараються заходити в верх турнірної таблиці, особливо Кривбасу це дуже добре вдається, тому що Ворскла було київське Динамо, якому вони програли. Хоча і в Кривбаса був Шахтар, але вони з ними змогли зіграти в нічию між собою. Команди грали востаннє в 23-му році в квітні. Тоді Ворскла виграла мінімально 1-0. Тут протистояння Скрипника і Вернедуба виглядає дуже цікавим. Якщо ми поглянемо на їхні останні матчі, то Кривбас обіграв Верес, де було теж не солодко, Верес огризався цілий матч, а у Ворскла було київське Динамо, якому вони програли 2-0. І тут, звісно, дуже важливо зараз Скрипнику давати результат, тому що в нього тільки 9 очків за 6 зіграних турів, за 7 турів у Вернедуба, у Кривбаса 14 вже очків, набагато більше, ніж на 5 очків більше, ніж у Ворскли, тому Скрипник буде налаштований по максимуму. Але в цьому матчі я прогнозую перемогу саме Кривбаса. Думаю, що команда і далі буде крокувати переможною ходою. Чесно кажучи, поки що найбільше подобається от саме ця команда, команда Юрія Вернедуба. Якщо не брати там київське Динамо, яке мало матчів зіграло, да, якщо не брати до уваги всі інші команди, там Чорноморець, Полісся, Рух, стараються заходити в верхній таблиці, і Дніпро-1 і Зоря, в яких теж не всі тури зіграні, плюс результати дуже погані, то от Кривбас зараз найкраще виглядає, якщо не брати Шахтар. Тому, чесно, передумов
говорити про те, що Кривбас в цьому матчі програє, немає, але буде складно. Прогнозую тут знову таку робочу перемогу 2-1, там, можливо, навіть 3-2, щось таке очікую. Бойовий матч, емоційний матч, думаю, що буде, і це буде дійсно цікаво. Хочеться подивитися цю гру, і в огляді про нього, про цей матч детально вже поговоримо, незважаючи на те, як він завершиться. Але прогнозую тут звитягу саме Вернедуба. Слідучий матч, який відбудеться в ту ж саму суботу, це останнє протистояння суботнє, 23 вересня о 19:00, Рух Шахтар. Матч, який повинен показати дійсно от на що здатен Рух вже проти Шахтаря. Оце дійсно цікаво. І Шахтар, який після Ліги Чемпіонів, після того, як програли Порту з рахунком 1-3, до речі, огляд на цей матч є, ви можете його переглянути на каналі. Ну, особливих проблем в Шахтаря з Рухом фактично ніколи не було. В останніх матчах вони завжди перемагали цю команду. В основному по 2-0, по 1-0. Навіть от Рух востаннє забивав Шахтарю в 2020 році. Це був матч, до речі, вони тоді 1-1 зіграли в Прем'єр-лізі. В останніх 4 матчах Рух жодного разу не забив навіть ворота Шахтаря. От така тенденція зараз іде, і звісно, Шахтар тут виявляється фаворитом, подивимось, який буде склад, але Руху теж потрібно змінюватись, тому що Рух постійно перші тайми провалює, на другий тайм випускають Квасницю, там інших футболістів, Талеса, і стараються якось додавати вже по ходу другого тайму. В принципі, до цього це працювало, в матчі за Ланзе це вже не спрацювало. Так само з 19-25, де вони зіграли в нічию, з Валензе взагалі програли. І зараз Шахтар. Тут уже серйозна перевірка для команди Пономарьова. Що він може придумати саме під Шахтар? Як вони будуть грати? Чи буде це відкритий футбол? Чи буде закриватися команда Рух? Друзі, от це дуже цікаво буде дивитися. І як Шахтар буде грати в захисті? Який це буде захист? Тому що в Шахтаря зараз різноманітні є футболісти на ту чи іншу позицію. Хто саме буде грати? Чи буде ротація? Це ми вже побачимо в найближчі дні. Але я тут думаю, що буде це бойова гра. Думаю, що Шахтар пропустить. Шахтаря проблеми в захист. Шалені проблеми. Там не зрозуміло, чи повернеться зараз Матвієнко. Незрозуміла ситуація взагалі, що з центром захисту. Хто зараз основний, тому що там грає Лемкін, Ракицький. Ще є інші центральні захисники, але в основному там Чигиринський травмований, да? Є певні, коротше кажучи, проблеми в Шахтаря з, скажімо так, з кадрами, взагалі з якістю в гри в захисті. Останній матч Спорту це продемонстрував. Я думаю, що Рух цей, на цей матч теж буде дивитися, на помилки Шахтаря. Але прогнозую тут мінімальну перемогу все-таки команди Шахтар-Донецьк. Думаю, що переможуть 1-0. Приблизно так, тому що Шахтар зараз не виглядає тією командою, яка буде громити свого суперника, хоч вони там в останніх матчах Минаю розгромили 4-1, але Рух, я не думаю, що скрутиться Шахтарю, Рух, скоріше за все, буде грати на тих же контратаках, але хочеться побачити от Квасницю з основи, наприклад, на Шахтар. Чому б і ні, я думаю, він заслуговує на те, щоб вийти там на 70, навіть на 90 хвилин весь матч відіграти проти Шахтаря. Але думаю, що клас Шахтаря все-таки візьме своє, як це було проти в матчі проти Оболоні тієї ж самої, хоча і порівняти Оболоні Рух зараз не можна, але в Руха зараз не дуже результати, а Шахтарю треба набирати очки, тому що поки в них ще є сили, тому що вони далі будуть ще більш виснажені після Ліги Чемпіонів, і дійсно буде складно, тому не думаю, що Рух тут зможе створити сенсацію. Слідуючий матч, який хотілося б назвати матчем туру, але, чесно кажучи, язик не повертається, тому що дивишся на таблицю, Зоря Дніпро 1. Це матч вже неділі, останні два, якраз коротко. Зоря зараз на 13-му місці, 5 очок після 6 турів, Дніпра 1, 12-те місце, 6 очок після 5 турів. Команди внизу турнірної таблиці, боротьба за виживання, друзі, і це матч туру, розумієте, да, от. У нас 8-й тур буде просто фантастичним. Звісно, це протистояння дуже цікаве. Дві команди, які знаходяться в різних ситуаціях, все одно, тому що Зоря буде після Єврокубків. Зоря буде грати свій матч проти Гента. В них будуть тяжкі перельоти, переїзди, точніше. Звісно, що Зоря буде виснажена. В Дніпра один тут буде, ну, певна перевага над своїм суперником. І з огляду на це, я все-таки прогнозую тут перемогу Дніпра 1. От за рахунок того, що Зоря буде виснажена, за рахунок того, що і в Зорі зараз гра така собі, от при Кривенцові. Два тренери нових зустрічаються, тобто це Максимов, Кривенцов, які тільки вон прийняли свої команди і відразу отримали в УПЛ. Зоря програла 19-25, а Дніпро 1 не змогли виграти в Колоса. Зіграли 1-1, тобто і в тих погані результати.
Але все-таки за рахунок свіжості, я думаю, що Дніпро-1 зможе перемогти. Хоча в Дніпра-1 є великі проблеми в атаці. Я навіть скажу, що в Дніпра-1 більші проблеми з атакою в плані створення моментів, ніж у Зорі. Зорі все-таки там футболісти, які між собою більш-менш зіграні, і ну, якийсь конструктив в атаці ми бачимо. А в Дніпра-1, чесно, по останніх матчах, ну, дуже тяжко виглядає команда. Я думаю, що Максимов щось на цей матч має придумати і перемогти Зорю. І для Зорі це, ну, теж буде важливий матч. Їм треба буде ротувати склад, тому що не зрозуміло, як вони там з Гентом, хто буде готовий, не готовий. Це теж цікаво. Між собою останню гру вони, до речі, проводили теж в квітні 23-го року, тоді Зоря 2-1 виграла. Перед цим ще була гра, тоді Дніпро 1-3-0 перемогли. Тобто в них цікаві результати. І ще в 21-му році була гра, де Зоря взагалі 4-0 виграла. Тут кожний матч може бути по-різному завершитися. Реально. То Зоря громить Дніпро 1, то Дніпро 1 розгромить Зорю, то Зоря знову переможе. Тепер, я думаю, Дніпро переможе. От якщо дивитись тенденції, вони через раз один одного перемагають. Тому зараз черга Дніпра 1. І тим більше всі умови для цього є у Максимова. Тому пишіть свої прогнози на цей матч туру двох аутсайдерів чемпіонату на даний момент по таблиці. І переходимо до останнього матчу. Металіст 19-25 проти Колоса, друзі. Металіст тут виглядає не фаворитом, якщо брати коефіцієнти. Невеличка перевага є в Колоса, ну і в класі футболістів теж у Колоса є перевага над багатьма командами. Але в Колоса зараз дуже погані результати. Вони програють в останніх 5 матчах 3 поразки, якщо брати навіть кубок. Матч проти ФСК Маріуполя і дві нічиї з Рухом і проти Дніпра-1. Сильні суперники в них були. В них, рахуйте, були Рух, Шахтар, Кривбас, Дніпро-1. Це всі команди, які зараз вверху турнірної таблиці стараються боротися. Але якщо Колос хоче там знаходитись, то їм треба було, ну, бодай обіграти Рух, чи то Кривбас, там, да, чи Дніпро-1, який не в формі. Колос цього не зробив. А навпроти 19-25, який має зараз класні результати реально при Едмарі. Едмар зараз знайшов, скажімо так, хороший підхід до своїх футболістів. Зараз до команди ще й доєднався Боричук, не хороша опція в атаці, є також орендований. Мар'ян Фаріна теж із Шахтаря, тобто це під посилення резерву. І в останньому матчі вони це показали, в матчі проти Зорі, яку обіграли з рахунком 2-1. Між собою остання гра в Колос і 19-25 теж в квітні 23-го року, тоді Колос розгромив 19-25 з рахунком 3-0. Я думаю, в цьому матчі такого не буде. Зважаючи на гру команди Едмара, зважаючи на те, що грає Колос, і ви знаєте, я думаю, що моє відношення, мою думку на рахунок цього клубу, я поставлю на мінімальну перемогу 19-25. Я думаю, що команда переможе 1-0. Колос мені не подобається, чесно, при Вишняку, от як не крутий, як би я там добре не дивився на цю організовану команду, яка добре грає при стандартах, блін, ну це дивитись неможливо. Те, що грає Колос, це просто повний шлак, вибачте. Тому я ставлю на 19-25, який має мінімально перемогти. От такий мій прогноз на всі 8 матчів в 8-му турі чемпіонату України. Друзі, ваші прогнози буду чекати в коментарях. Дуже цікаво буде почитати їх, і як завжди вони потраплять в наш огляд на цей тур 8-й. Давайте перейдемо, подивимося деякі цікаві новини, які стосуються нашого чемпіонату. З'явилася інформація, що вперше за останні 10 років відбулася зустріч очільників команд елітного дивізіону, тобто наших команд, там, да, Суркіси, Ахметови, ці всі люди, які тримають топові клуби УПЛ, ініціювали цю зустріч представники Вереса і Полісся, точніше керівники Іван Надєєн та Гнадій Буткевич. І чому ж вони зібралися? Основною темою, друзі, стало суддівство. Власники і представники клубів ділилися своїми ідеями, як покращити ситуацію. Звучали пропозиції призначити арбітрів публічним жеребкуванням, вести рейтинг рефері з відкритими оцінками, змусити їх коментувати свої рішення, вимагати від УАФ не продовжувати контракт з Лучі, який закінчується наступного місяця, і навіть щосезону проводити всіх арбітрів через детектор брехні. Друзі, як вам ось така новина? Чи вам подобається те, що зараз власники от стараються зробити з арбітрами? Я вважаю, це в плюс, якщо більше буде конкретики у нас саме по арбітрам. Ну, плюс вирішення проблеми впирається в УАФ, складовою якої є комітет арбітрів. Клуби планують сформувати свої вимоги і тиснути на відомство Павелка, спробувати забрати комітет під юрисдикцію УПЛ. Все. І обговорили також проблему телепулу.
та бажання звернутися до УЄФА, щоб він передав українським клубам платежі солідарності, які мали отримати російські команди, а це близько 10 мільйонів євро. Я вважаю, що це дуже і дуже хороший, скажімо так, меседж. Ці 10 мільйонів росіян треба, звісно, забрати нам, нам вони зараз дійсно потрібні. І учасники засідання домовилися оформити конкретніші списки ідей, які планується втілити в життя і затвердити його на наступній зустрічі, яку запланували на жовтень. Тобто, ну, скажімо так, коротко, стараються все-таки якось вирішити питання з арбітрами, тому що ми бачили, що і Оболонь скаржиться на арбітрів, взагалі не хочуть, щоб в них навіть ВАР був. Чорноморець перед цим, да, там скаржився, Вернедуб завжди говорить там на арбітрів. Тобто це є певна серйозна проблема для нашого чемпіонату, і нарешті якісь зібрання між керівниками є, і вони щось там обговорюють і стараються вирішувати ті чи інші питання щодо вирішення, ну, скажімо так, проблеми арбітражу в нашому чемпіонаті. Ну, і низка інших питань. На рахунок телепулу я не знаю, чесно кажучи, що вони там хочуть точніше вирішити, тому що телепул у нас... Його немає, його не може бути, поки в нас є там 2 плюс 2, у нас є УПЛ ТБ, яке не УПЛ ТБ, то Рух ТБ, і є УПЛ ТБ Мегого, тобто що це за лід, який, про який вони телепул говорять, вони хочуть об'єднатися, чи вони хочуть щось нове ще придумати. Отут цікаво було б про деталі почути, пишіть свою думку на рахунок. Також на тижні вийшла інформація про трансферний бан львівського Руху. Коротко, якщо, друзі, то бан вони отримали за позовом колишнього легіонера Ласана Фає, який жодного разу навіть за Рух не зіграв, і зараз цитую. Палата з вирішення спорів футбольного трибуналу FIFA зобов'язала Рух виплатити компенсацію екс-захиснику Ласані Фає у розмірі 24 тисяч євро та 5% річних на цю суму. Крім цього, клуб тимчасово заборонили реєструвати нових гравців, повідомляє офіційний сайт якраз Руха. І Фає, до речі, приєднався до Руха в січні 22-го року, втім, коли почалось повномасштабне вторгнення, він покинув розташування клубу, не зігравши жодного офіційного матчу. Згодом Ласана розірвав контракт з Рухом в односторонньому порядку і звернувся у суд, де просив стягнути з клубу компенсацію в розмірі 316 тисяч євро та 5% річних і задовольнити інші його вимоги, про які не повідомляється, які там ще є вимоги, але палата з вирішення спорів футбольного трибуналу FIFA зменшила компенсацію приблизно в 13 разів до 24 тисяч та 5% річних на цю суму. У задоволенні інших вимог футболіста комітет відмовив. І Рух обіцяє сплатити відповідну суму своєму екс-гравцю та має намір стягнути з нього штрафну санкцію у 500 тисяч доларів США за розірвання трудового контракту в односторонньому порядку без поважної причини. Тому Рух якби сплатить, але ще стягне з челіка 500 тисяч. Ну, цікава ситуація, не знаю, наскільки там бан буде тривати на один трансфер, на одне трансферне вікно на зиму, чи то аж до літа, можливо, і влітку вони не зможуть, я не знаю, реєструвати футболістів, але точно, я думаю, зараз вони не зможуть, хоча їм це і не треба, в них максимально укомплектований склад в Руха, я думаю, для них це не проблема, тим більше вони зараз більше вкладають в академію, з академії беруть футболістів, тобто це, я не думаю, що буде серйозною проблемою прям для Руха, да, десь, можливо, було б круто підсилитись хорошими легіонерами, чи там українцями, яких можна було десь підібрати, але зараз такої можливості в Руха вже не буде. Ну і ще одна остання новина вже в цьому відео. Суркіс пояснив відхід одного із легіонерів київського Динамо, ось цитую зараз Суркіса. Ми не можемо запросити дуже якісних легіонерів. От Лонвейк. Ми заплатили гроші за нього, дали добрі умови. Перша ракета пролетіла над базою, і він сказав, що залишатися тут не хоче, поки йде війна. Тренер награє склад, і в такій ситуації ми не можемо розраховувати на легіонерів. У матчі з Ворсклою вийшло 11 українців. Гадаю, вони впоралися. Зараз сказав Суркіс, ну, в принципі, він сказав про Лонвейка, якого здали в оренду, як ви бачите, ну, але ж той же Діало, там, Беніто, вони залишилися, тобто якось з ними ж працюють, в них залишився ще Рамадані, до речі, не так багато легіонерів в київському Динамо, але вони є, вони грають, Беніто ось взагалі забив за київське Динамо нарешті. Питання до ментальності тих футболістів, яких запрошує київського Динамо, і, звісно, який зараз легіонер поїде грати суто в УПЛ? Ну, ніхто не поїде тільки із-за того, що це київське Динамо. Це зрозуміло, Динамо треба грати. Якщо б вони грали в ЛЧ, я впевнений, що до них би приїхали деякі якісні легіонери. А так, звісно, зараз, дивлячись на цю ситуацію, ну, якісних легіонерів запросити буде складно. Тому, друзі, ось такі останні новини. Вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаємо вже старт 8
туру. Також заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати сповіщення про стріми і вихід відео. До нових зустрічей.